Синдром травма війни мають близько 90% дітей-переселенців із Донбасу. Якщо їм не допомогти, наслідки можуть бути сумними від агресії та апатії до серйозних захворювань. Групові заняття для дітей Донбасу у Київському центрі психологічної підтримки штабу Ріната Ахметова проходять щосуботи. Які результати? Дивіться далі. Олені сина вдалося залишити Горлівку напередодні масових обстрілів. Мы уезжали практически в самые-самые последние дни мира, которые были в нашем городе. К сожалению, через день там случилась большая трагедия, погибли мирные жители. За рік у столиці 10-річний Гліб вже встиг завести нових друзів. Та все одно дуже сумує за домом. Скучаю теж за домом, за школою, за животними своїми, за бабушкою, дідушкою. Те, що відчувають Олена та Гліб, мовою психологів – травма війни. Люди були позбавлені найважливішого – почуття безпеки. Наслідки важко спрогнозувати. Симптоми можуть проявлятися спустя 6 місяців, спустя навіть кілька років після травмуючого события. У малюнках дітей-переселенців переважають чорний та червоний кольори. Цей «Титанік» – робота 8-річного Ярослава. Малюнки, кажуть психологи, демонструють, що зараз відчуває дитина. Ми з дівчинкою пішли на заняття, а потім ми знали, що літали самоліти воєнні. Мама з дівчинкою нас прислали в Київ. Ми переїхали, тому що там вже почали стріляти і бомбахати. Хочу, щоб закінчилась війна і наступив мир. Групові заняття для дітей з Донбасу у Київському центрі психологічної підтримки штабу Ріната Ахметова проходять щосуботи. Найменшому учаснику групи – 4 роки, найстаршому – 15. Я самий хороший! Що громче? Я самий хороший! Для цих дітлахів досі залишається проблемою адаптація у соціумі. Завдання психологів – допомогти розкритися та налагодити нормальне життя. Через крик очень даже хорошо все эмоции выходят. Дети оживают, они становятся живыми. Психологическая допомога дітям – один из приоритетных напрямків работы штабу Ріната Ахметова. За рік фахову допомогу уже отримали понад 27 тысяч детей. Тетяна Блінова, Володимир Конопля, «События», канал «Украина».